У Верховній Раді 9-го скликання працюватимуть 3 кримських татар. Це на одного більше, ніж у парламенті попереднього скликання. За списками партії «Європейська солідарність» депутатські мандати отримали лідер кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв та заступник голови Меджлісу Ахтем Чийгоз. А з партією «Голос» до Верховної Ради зайшов делегат Курултаю Рустем Умеров. Наш Володимир Задирака зустрівся з народними депутатами і цікавився, над чим ті зосередять свою увагу в Раді і що робитимуть для повернення Криму. Колишній заручник Кремля Ахтем Чийгоз каже, став депутатом парламенту, щоб продовжувати політичну лінію, якої він дотримується останні 30 років. Борьба крымско-татарского народа за свои права, за будущее Крыма, она всегда была связана с будущим Украины. Какой станет Украина? Сильной, независимой, проевропейской. Это есть гарантия выполнения и соблюдения политических прав нашего народа. Ахтем Чийгоз обіцяє працювати в парламенті за міжнародним напрямком та протидіяти проросійському реваншу, що співпадає з партійною лінією «Європейської солідарності», за списком якої він і обрався. Єдиний ветеран парламентської політики серед представників кримсько-татарського народу у Верховній Раді 9-го скликання, дисидент та політв'язень за часів СРСР і депутат та національний лідер у незалежній Україні Мустафа Джемілєв. Він теж обирався за списками проєвропейської правої партії «Європейська солідарність». Найавторитетніший кримсько-татарський політик вважає, що сьогодні його народ може добитися національно-територіальної автономії. Попри програш націонал-демократичних сил на виборах, кримські татари зараз ближче до омріяних змін до української конституції. Парадоксально то, что сейчас перспектив и возможностей принятия этого изменения в Конституцию значительно больше, чем при Порошенко. 254 депутата у них довольно солидно. Остальные партии, я могу на 100% быть уверенным, что партия Вакарчука поддержит, партия Порошенко поддержит, и Тимошенко тоже сказали поддержат. Вполне достаточно больше, чем конституционное большинство. Бізнесмен, меценат та політик Рустем Умеров – новачок в українському парламенті, але не у політиці. Був делегатом Курултаю кримськотатарського народу 2 скликань. Радник Мустафи Джемілєва середини 2000-х. У парламенті нового скликання Рустем Умеров буде секретарем комітету, що опікується правами людини та деокупацією Криму та Донбасу. Тож він має шанс стати одним із ключових учасників створення кримсько-татарської автономії як посадова особа. Обраний за списком партії «Голос». Втім, свої дії він узгоджуватиме і з іншими кримськотатарськими депутатами та керівництвом Меджлісу. 14, 15, 16 рік були дуже важкими для нас. І ми вже це питання зробили більш активним вприкінці 18-го року. Я хочу це поставити на порядок денний. Ми разом працюємо з Ріфат Ага, з Мустафа Ага і з Ахтем Ага, і от зараз в комітеті будемо. За час між завершенням виборів та принесенням депутатської присяги Рустем Умеров разом із лідером кримськотатарського народу Мустафою Джемілєвим та головою Меджлісу Рефатом Чубаровим обговорили з президентом Зеленським можливість створення кримсько-татарської національної автономії. Володимир Задирака, Заман, АТР.